бере до рук дитину. Яка це відповідальна мить? З цього часу в житті дітей розпочинається новий період. Гобухван – це перша сходинка до знання. В нашому класі дуже гучне свято, і прийшло до нас друзів так багато. Любі гості, мами і тата, нас покликали свято. Добре, що прийшли до нас у перший клас. Є червоні дні багато, на листках календаря, а між ними наше свято, шану, пані, буквара, день вітання, день прощання. Свято наше букварів, перша сходинка зростання для найменших перерів. І дзвінок посилить ближче перших класників на свято. Не запізнюйтесь, пошвидше, час буквариком прощатись. Буквар взяли ми в перший раз, коли пішли у перший клас. І як нам радісно сказати? Тепер вже вміємо читати! Літера перша і перше слово, звикла перше серйозне слово. Так, молодці. А тепер я всіх запрошую. Встаємо. Запрошую у подорож до міста Буквограда. Почнемо нашу екскурсію з алеї голосних. Літери ці відомі, кожному знайомі. А коли веселу, аби прочитали, читали, збирали, добре ми стали. Зробуйся, якою безпечною для нас, зробуйся, слово слово, а не Здихаю тяжко, листягай, еспандер важко, дід підтакує, без наснаги не візьмеш. І літер з істер дай на імені, який слухає, але без імені малята ми не зможемо прочитати. І Васик іграшка вдався, а попадаємо, щоб він не привез побачив, і злякався, і вдикав дівчинку. О, ось погляньте з оленятком, олень, за опаку нашим є обличчя хліба, та дай Оля за огорожі їм дає. Українка, я маленька, українці, батько не українкою живуть, і це імена вирішують. Це діти тільки 6 букв, які позначають голосні звуки. А є ще такі, які позначають 2 звуки. Назвіть їх. Є. Кіноти вивели гуляти своє єдине дитинча, за їхньої сім'ї і стежимо вбивати, і хитно і закуся. А її рачиха варить сранку, їжу смачну і бо збереться вся родина до сніданку, родина їжаків. Юг, Юрасик любить працювати. Він юна садовник і юнак. Він з Йобону ліків завзятик, за школу він садосад. Я ялинка сяє, я сурнан, яскраво світиться, їсть я. Якраз до свята цими днями усю абетку вивчив я. Отже, запам'ятайте, що букви, що позначають голосні звуки, всього 10. А тепер вирушаємо з алеї голосних на проспект Приголосних. Ось цей проспект. По цей бік вулиці живуть дзвінки приголосні. Ось послухайте, що вони про себе розкажуть. Два будинок білий біля річки з балконом на кожний бік. Відомі братика, сестричка, мої батько, будівельні. Два сели, вище, коли ми Oh!